Щоб не було наступної хвилі мобілізації, на Тернопільщині закликають чоловіків вступати на службу за контрактом. Із необхідної кількості контрактників в області уже набрали 10%. Про це та інше йшлося на брифінгу в обласному військкоматі. На сьогодні найактивніші чоловіки зголошуються іти на військову службу за контрактом у Бережанському, Козівському, Підгаєцькому, Тернопільському районах та у Тернополі. Найгірша ситуація – у Лановецькому та Гусятинському районах. Для службовців за контрактом віднедавна діють нові правила. Згідно директив, які надійшли до нас з Генерального штабу, всі військовослужбовці за контрактом, незалежно ні від чого, їдуть в навчальні підрозділи. Ті, хто має бойовий досвід, ті, хто приймали участь в антитерористичній операції, заключають контракт з командирами навчальних підрозділів і протягом 3 діб відправляються в бойові частини. Тобто з ними не проводиться додаткова підготовка, вони їдуть туди тільки для того, щоб заключити контракт і далі поїхати в ті навчальні, тобто в ті бойові частини, куди вони сплановані. Решта людей, які мають військові знання і навики, але давно їх не застосовували або взагалі не мають військової підготовки, повинні пройти навчання. Заключають контракт, проходять певну підготовку, якщо це потребує фахової підготовки, то до 2 місяців, якщо не потребує фахової спеціальної підготовки, то до 34 діб, із них 16 діб обов'язково загальновійськова підготовка, і так само по закінченню цього навчання відправляється в бойові військові частини. Однозначно військові комісаріати, коли готують справи цих військовослужбовців для того, щоб вони в подальшому виїхали в навчальні підрозділи, пишуть, за яким ВОСом і для якої військової частини будуть готуватися ці військовослужбовці. На сьогодні військові частини Тернопільщини потребують доукомплектації. Наприклад, необхідно водіїв категорії С, Д для того, щоб можна їздити на вантажних автомобілях в бригаді. Близько 400, в Бережанах 315 чоловік, наприклад. Далі потрібні медичні спеціальності, в бригаді 12 чоловік, в батальйоні 6 чоловік. Потрібні кухарі, що там по 15. Ну, зрозуміло, що в бригаді необхідні і номера обслуг, навідники, порядка 180 чоловік. Потрібні головні сержанти, це основний упор для тих, хто колись служив, має сержантське звання і готовий бути головним сержантом. В бригаді 12 чоловік, в батальйоні 10 чоловік. Також потрібні розвідники, начальники радіостанцій, фахівці з ремонтних робіт. Запрошують на службу жителів Тернопільщини до 44-ї окремої артилерійської бригади. Жінок туди уже набрали на службу за планом на 100%, а от чоловіків не вистачає. Хто хоче побачити країну, хто не виїжджав за межі Тернопільської області, можливо, хтось хоче побачити світ, ми це теж можемо забезпечити. Да. Ну і безумовно, тим не менш, можемо забезпечити надійні гарантії, можливість в подальшому забезпечення службовим житлом, особистого розвитку, ну, в фінансовому плані. І, так, скажімо, в моральному плані можливість навчання в вищих військово-навчальних закладах і вступ до них по льготам. Участь, хто хоче опанувати новітню техніку, яка є на озброєнні частини, всіх цих людей запрошуємо. До укладання контракту ми запрошуємо осіб, які не досягнули граничного віку перебування на військовому обліку військовозобов'язаних, придатних за станом здоров'я, які не перебувають на диспансерному обліку в нарко, в тубдиспансерах, неврологічній лікарні і психоневрологічній лікарні. Всіх цих осіб ми запрошуємо до районних військових та міських комісаріатів за місцем проживання. В обласному військкоматі нагадують, що чим більше жителів Тернопільщини зголосяться вступати на військову службу за контрактом, тим менше їх доведеться призивати до війська під час ймовірної наступної хвилі мобілізації.